Добрий вечір. Як завжди у цей час ми працюємо в прямому ефірі. Це тема дня. 10 грудня стартував 10-й всеукраїнський тиждень права, в рамках якого співробітники Миколаївської юстиції в школах області проводять уроки про права людини. Тож, які права та свободи має сучасна людина? Куди звертатись людині, чиї права були порушені? Наскільки дієвою буде допомога? Ці та інші запитання ми поставимо сьогодні нашому спікеру. В студії начальник головного територіального управління юстиції у Миколаївській області Роман Возняк. Роман Іванович, я вас вітаю в нашій студії. Доброго вечора. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контакт на телефон 76 92 33. Усі ми люди і усі ми маємо права. На цьому наголошували працівники юстиції під час всеукраїнського уроку «Права людини» в Миколаївському юридичному ліцеї. Там побувала Тетяна Мілякіна. Роман Іванович, я пропоную вам подивитись відеосюжет. Будь ласка. Всі люди мають однакові права незалежно від віку, статі, громадянства чи релігії. Свої права треба знати і захищати. Ця теза стала основною під час всеукраїнського уроку «Права людини» у Миколаївському юридичному ліцеї. Захід, в якому взяли участь працівники Миколаївської юстиції, став першим серед запланованих цього тижня. Тут навчаються діти, які обирали шлях майбутньої правової професії, майбутні правники. І це діти, які найбільшу кількість приймають участь в заходах щодо правосвітного характеру. Їм це цікаво, їм це природно. Але ми, безумовно, будемо опрацьовувати всі навчальні заклади міста Миколаєва, Миколаївської області. Чим більший обсяг своїх прав людина знає, тим для неї краще. Насправді всі права людини, майже вони закріплені у другому розділі Конституції України, і він вивчається у школі, здається, якщо не помиляюся, в 10 класі. На мою думку, це надзвичайно важливо ознайомити учнів із їх правами людини, для того, щоб вони могли їх захистити і розуміти, коли вони порушуються, почувати себе комфортно у суспільстві. Кожен день користуємося правом на освіту. Звичайно, це природними правами людини, такі як право на життя, на охорону здоров'я, на відпочинок. Це може бути право вільно висловлювати свою думку, свобода віросповідання та інші. Саме 10 грудня виповнилося 70 років з дня прийняття на Генеральній асамблеї ООН Загальної декларації прав людини. Цікаво, що документ мав рекомендаційний характер. Втім, проголошені в декларації основні права і свободи в більш ніж 120 країнах світу є юридично обов'язковими нормами, що закріплені в конституціях. Загальна декларація прав людини є важливою для людей, адже вони відзначають наші права, які в нас визначаються з народження. І вони визначаються не державою, а саме наше життя. Саме наше життя. Ми народжуємося вільними і маємо свої права та свободи з народження. Чим відрізняються права людини від прав громадянина? Що означає свобода людини? В яких випадках можна сказати, що права порушені і куди треба звертатися по допомогу? Використовуючи своє право, не порушуй право іншого. Такі питання були запропоновані ліцеїстам до обговорення. Ми свої права людини повинні захищати і захищати права людей інших. І так вони повинні захищати і наші права. Тобто це якийсь прототип взаємозв'язку прав людини між собою. Урок про права людини став першим заходом на всеукраїнському тижні права. Роман Іванович, будь ласка, що ще передбачено на цьому тижні? Які заходи? Доброго вечора ще раз. Ну, дійсно, в рамках тижня права працівниками органів юстиції і нашими партнерами заплановано безліч правоосвітних заходів. Це і різні уроки, і не тільки в школах, це і вищі навчальні заклади, це і навіть дошкільнята. Дитячі садочки також є мережою освітніх заходів, куди ми приходимо і нашим наймолодшим громадянам України розповідаємо про їх права, для того, щоб вони могли поділитися зі своїми батьками і вирости
правоосвіченими людьми і не допустити порушення своїх прав. Це різноманітні ігри, це різноманітні квести, це різноманітні лекції і також інформаційна кампанія на вулиці, навіть роздача, додаткова роздача буклетів в рамках проєкту «Я маю право» також буде відбуватися протягом цього тижня. І ми маємо надію, що ми зможемо охопити ще більшу кількість людей, які мають знати про свої права і які мають право користуватися інструментами їх захисту. Втім, в більшості усі ці заходи спрямовані саме на молодь і на дітей? Заходи правоосвітнього характеру спрямовані абсолютно на всіх громадян України, осіб без громадянства і іноземців навіть. Тому що кожна людина має знати про свої права, незалежно від віку, незалежно від статі, незалежно від віри. Вона є людина, тому що це передбачено загальною декларацією прав людини. І кожна людина має знати своє право і має знати механізм його захисту. Адже, коли людина правоосвічена, порушити її право вже дуже важко. Це дійсно так. Будь ласка, цікаво, що з підписання декларації, в якій закріплені права та свободи людини, минуло 70 років. Втім, норми там, вони актуальні і сьогодні, і закріплені у Конституції майже 200 країн світу. В українській Конституції права та свободи громадян країни прописані у другому розділі. Роман Іванович, будь ласка, в мене таке питання виникає. Чому у цивілізованих країнах дотримуються прав та свободи людини, а в Україні іноді з цим існують проблеми? Дозвольте, я почну трохи з тих цікавих фактів, які ви вже зазначили, і ще додам, що окрім того, що більше 200 країн світу приєдналися до загальної декларації прав людини, загальна декларація ще є частинкою рекордів книги Гіннеса, адже її текст переведено більше ніж на 500 мов. Це є загальне світове визнання цього документу. Я хотів би спочатку повернутися трошки до історії. Чому саме виникло питання необхідності прийняття цієї декларації? 48-й рік, 70 років по тому. Нещодавно закінчилася Друга світова війна, події якої показали про жалюгідне становище до людини з боку нацистської і фашистської режимів. Показали, як знущалися над людьми і міжнародна спільнота дійшла до висновку, що треба виробити один документ, який гарантував би захист прав людини. Ви знаєте, гарно мати такий документ чи не гарно, можна привести ще один історичний факт. Ви знаєте, під час Другої світової війни були військовополонені. І військовополонені були представники Радянського Союзу, представники Франції, Англії, Сполучених Штатів Америки. І ви знаєте, що експерти говорять, що саме до військовополонених Англії, Франції, Сполучених Штатів фашистський режим відносився краще, ніж до військовополонених з Радянського Союзу. Чому? А тому, що в свій час Радянський Союз напередодні Другої світової війни не приєднався до міжнародного договору Червоного Хреста і Напівмісяця щодо поводження з військовополоненими. Навіть фашистський режим і то дотримувався міжнародних правових норм. На жаль, в 48-му році, коли прогресивна світова спільнота отримала загальну декларацію прав людини, Радянський Союз знову не приєднався. І на щастя, що сьогодні ми будуємо свою незалежну правову демократичну країну, яка визнала декларацію прав людини, яка поклала основні поняття цієї декларації, основні меседжі і філософію навіть в розділ Конституції України. І ми країна, яка гарантує постійно, що ми абсолютно виконуємо всі свої міжнародні правові зобов'язання, на відміну від тих країн, які є правонаступниками Радянського Союзу. Стосовно вашого питання, чому в світі виконується, а в Україні буває факти порушень? Ви знаєте, неможливо так сказати правильно. В будь-якій країні світу відбуваються і є факти порушень прав людини. Тому і є Європейський суд з прав людини, куди людина може звернутися і захистити своє право, якщо воно не було захищене національним судочинством. В Україні також відбувається велика кількість порушень прав людини. Але які причини? Будь ласка. Причини передусім – низький рівень правової культури нашого населення.
І ми сьогодні навіть з вами працюємо над тим, щоб підняти цей рівень, довести інформацію про права людини. Тому що дуже часто людина, стикаючись з порушенням, навіть не знає, що її право порушили, бо вона не знає, що вона має на це право. Людину треба проінформувати, треба підвищити рівень правової культури. А ще треба подолати надвисокий рівень правового нігілізму. Тому що якщо низький рівень правової культури свідчить про те, що людина не знає повного об'єму своїх прав і свобод, то правовий нігілізм говорить про високий рівень несприйняття права і нехтування правом. Так ось, якщо ми подолаємо правовий нігілізм і підвищимо рівень правової культури, ми значно підвищимо рівень захисту прав. Адже, говорячи про права людини, треба не забувати про обов'язки. І я завжди говорю, шановні, не забувайте, ми кожен з нас має право, але наше право закінчується рівно там, де починається право іншої особи. І Декларація з прав людини, гарантуючи ряд природних, соціальних, економічних, культурних, медичних прав, вона ще й гарантувала і обов'язок не порушувати права іншої людини. І вона ще констатувала факт, що жодна дія держави, жодна дія будь-якого режиму не може використовуватися декларація, якщо певні дії порушують права, і прикриватися декларацією неможливо. Чому вона актуальна? Тому що це дійсно було надбання високоекспертної світової думки. Тому що це надбання було закладене навіть ще в основах Біблії, в основах релігії. Повага до людини, повага до особистості, повага до життя. І це людські цінності, які будуть актуальні не тільки сьогодні, а через 100 років, і майбутнє через 1000. Дійсно, такі старовинні цінності. Зараз ви зазначили такий термін «культура права». А у світовій практиці правозахисників існує ще один термін «культура протесту». Будь ласка, Роман Іванович, що він передбачає так, існує, і як його дотримуватись? І чи дотримуються його сьогодні? Мабуть, цікавий термін, да? Тому що даним терміном апелюють в більшості правозахисники, але наука говорить те, що все-таки це більше політологічний термін. Тому що будь-який вияв протесту, це є сьогодні, в сьогодні, це є більше політологічні певні заходи, дослідження і так далі. Так, є. І Декларація прав людини також гарантувала право людям на вступ до профспілкових організацій. Конституція України нам гарантує право на страйк, так? Право на волевиявлення своє. Сьогодні людство широко використовує право протесту. На жаль, слід констатувати, що, мабуть, деякі політтехнологи зайшли дуже далеко і почали використовувати право протесту не з метою привернути увагу суспільства або державних інституцій до певних питань, які порушуються людьми. А дуже часто використовуються в таких в гібридний спосіб чи порушення громадського порядку, чи посіяння якоїсь смуті, да, в суспільстві. Сьогодні ми навіть бачимо з вами по телебаченню, що відбуваються у Франції акції протесту, да, начебто громадяни Франції, але сьогодні Служба безпеки України говорить про те, що є певна інформація, певні факти, що все-таки спецслужби інших країн приймають участь представники в даних протестах для того, щоб досягти певних інших третіх думок якихось або третіх якихось результатів, які відкрито не говоряться, які відкрито не ставляться. Культура протесту має бути. Чому? Тому що будь-який протест – це є елементом демократії, це є елементом влади народу. Але протест повинен бути в межах діючого законодавства. Навіть протест, навіть заходи протесту не повинні порушувати права і свободи інших людей, не повинні порушувати загальні правила функціонування суспільства. Чому? Тому що будь-який протест, якщо він переходить межу, він вже має назву не протест, а безладдя. А як довести до людей про культуру протесту? І чи можна це зробити? Дуже на ваш просто. Погляд, як дуже просто. Правоосвітніми заходами.
Я закликаю всіх долучитися до загальнонаціонального правопрацівницького проєкту «Я маю право». І в рамках даного проєкту ми можемо вивчити не тільки про соціальні, медичні права, а навіть політичні права. Тому що я вважаю, що культура протесту – це елемент політичних прав. Адже політика – це мистецтво керівництва країною. І сьогодні політичні рухи, да, суспільні рухи – це є елементами політики. І в будь-якому разі, якщо ми будемо знати, яким чином робити правильний протест, в законний спосіб, і доводити в демократичний, толерантний спосіб свою думку, то це буде навіть не протест, це буде виявлення, це буде досягнення певного суспільного результату, а не навпаки. А будь ласка, Роман Іванович, що сьогодні повинні знати громадяни нашої країни про свої права та свободи? Ну, в будь-якому разі я раджу всім знайомитися з Декларацією прав людини, Загальною декларацією прав людини. 70 років, 10 грудня 48-го року, всього 30 статей, невелика. Найкраща стаття номер один, що говорить про те, що всі люди народжуються рівними і повинні поводитися в дусі братерства. Соціальні права, медичні права – все прописано. Безумовно, це Конституція України. Але якщо ви стикнулися з ситуацією, коли ви вважаєте, що ваше право порушено, ми повинні знати, що в Україні створено суперінститут захисту прав людини. Це система надання безоплатної вторинної правової допомоги. У нас є регіональний центр, у нас є перший і другий Миколаївський місцевий центр надання безоплатної правової допомоги і Вознесенський центр. В кожному районі є бюро з надання безкоштовної правової допомоги. І крім того, діє ще безкоштовна гаряча лінія за номером 0800-213-103, куди людина з будь-якого телефону, мобільного, стаціонарного, абсолютно безкоштовно, може подзвонити, проінформувати про свою проблему, або отримати консультацію щодо вирішення цієї проблеми, або отримати інформацію, куди їй слід звернутися, в який спосіб, для того, щоб захистити своє право. В будь-якому разі, якщо у вас є можливість, телефонуйте, ставте питання, вчіться разом з системою ПД захищати свої права. Якщо у вас є можливість звертатися до наших центрів, наші працівники, безумовно, разом з адвокатською спільнотою нададуть високоякісну правову допомогу з метою захисту прав людини і громадянина. А скажіть, будь ласка, з якими порушеннями прав людини найчастіше стикаються люди Миколаївщини? Ви знаєте, неможливо сказати, що найчастіше стикаються з тим видом порушення або з інших. Стикаються люди з порушенням і на право на звернення, люди стикаються і з порушенням на таємницю листування. Чому? Тому що у нас сьогодні дуже широко розповсюджено таке явище, як кіберзлочинність, а люди у нас сьогодні користуються електронними пристроями, соціальними мережами. Дуже часто ми говоримо про те, що виходить злам системи, виходить злам банківської системи. І це є дійсно таке величезне порушення прав людей. Тому можна сказати, що, безумовно, всі 30 статей, які є в декларації, в будь-якій країні світу, якась людина, на жаль, стикається з порушенням чи того, чи іншого права. Але сьогодні, на щастя, держава створює всі умови для захисту, визнання. І крім того, мене дуже особисто радує те, що навіть сьогоднішня система судочинства в Україні дуже часто, виносячи своє рішення або вироки, опирається на Загальну декларацію прав людини і на рішення Європейського суду з прав людини. Це супер, тому що це є визнання цінностей і застосування цих цінностей на практиці. Ви вже торкнулись того, що в Миколаєві діє система безкоштовної правової допомоги. Будь ласка, чи можете ви навести приклади допомоги людям правової? Я можу саме довести приклади на те, що у нас сотні людей тільки в цьому році отримали безкоштовного адвоката, які професійно склали процесуальні документи і пішли в суд для захисту прав людей. У нас на сьогоднішній день є факти, коли за рахунок безкоштовного адвоката, роботи його професійного, відбувся захист, і людина отримала виправдовувальний вирок суду. От представте, да?
державні органи примусу доводили винуватість людини, намагалися позбавити людини волі з тих чи інших причин. І саме робота безкоштовного для людини адвоката змогла довести невинуватість цієї особи і отримати виправдовувальний вирок. Це і безліч консультацій. Ми знаємо, що тільки в рамках права просвітницького проєкту «Я маю право» більше 56 тисяч осіб отримали інформаційні буклети на теренах Миколаївської області. Дуже часто люди, які звертаються до системи БПД, ви знаєте, вони навіть не звертаються з питанням, що їх права порушені. Вони звертаються з питанням, куди їм звернутися для того, щоб перерахували пенсію, видали певну довідку, надали якусь там консультацію. І таке дуже часто буває. І сьогодні дуже велика кількість саме людей похилого віку звертаються до системи БПД щодо захисту своїх пенсійних прав на підвищення розмір премії, пенсії. І у нас є вже судова практика, яка задовольнила відповідні позови, і ми чекаємо відповідне рішення від пенсійного фонду щодо виконання рішення суду. На ваш погляд, що потрібно змінити в Україні, аби права та свободи діяли для всіх громадян країни? Ну, по-перше, права і свободи закріплені у нас в Конституції України і в Загальній декларації прав людини. І вони вже саме за цей факт, вони діють абсолютно для всіх. Вони гарантовані, організовані для всіх. А що треба зробити? Треба навчити людей користуватися і знати свої права. А це ми можемо зробити лише за допомогою засобів масової інформації, науковців, студентів, молоді, юристів, які щодня працюють над тим, щоб інформувати суспільство про права і обов'язки. Освічена людина, захищена людина. Якщо людина знає про своє право, вона діє, вона захищає своє право. Якщо людина не знає про свої права, вона не зможе зробити певні дії щодо їх захисту. І це аксіома. Ми сьогодні говоримо про права та свободи людини. Втім, як ви зазначили на початку нашої програми, є ще обов'язки, і про них теж треба знати. І ми на початку нашої розмови про це говорили, що знайте свої права, але не забувайте про свої обов'язки, адже наше право закінчується рівно там, де починається право іншої людини. І обов'язки також треба виконувати, адже невиконання своїх обов'язків є порушенням прав інших людей, суспільства в цілому. І говорити про те, що моє право порушено в той час, коли я сам порушую права інших людей, мабуть, є неправильно. Тому кожна людина повинна знати своє право, знати, як його реалізувати, як його захистити, але пам'ятати, що законодавець і держава, а держава – це все ми, це певна форма об'єднання суспільства, встановила норми і правила поведінки, які порушувати неможливо і які треба виконувати. Тобто знати треба не лише про свої права і права, і свободи, а ще й про обов'язки. І, Роман Іванович, будь ласка, у нас залишається кілька хвилин. На яких статтях ви б більше за все хотіли привернути увагу людей саме декларації про права та свободи людини, які вже 70 років, але вона актуальна? Знаєте, і актуально буде завжди, як ви зазначили. Знаєте, я, мабуть, скажу так, що я б хотів би привернути увагу на статтю номер 1, 2, 3, 4, 5, 25 і 30. Тому що кожна стаття, вона унікальна. Кожна стаття говорить про певний об'єм прав, яким наділена людина від народження. Кожна людина. Незалежно від віросповідання, незалежно від кольору шкіри, незалежно від статі, незалежно від місця її народження і місця її проживання, незалежно від соціального статусу. Кожна людина. Тому сказати, що стаття номер 1, а стаття номер 30 є актуальним, інші ні, неможливо. Кожна стаття є актуальна. І я кожному раджу витратити, будь ласка, 5-7 хвилин свого часу, почитати декларацію, вона є у вільному доступі в мережі інтернет, і подумати про те, що було сказано міжнародною спільнотою 70 років по тому. І задати себе питання, а чому та країна, в якій жили наші діди і баби, не приєдналася? Чому? А тому що не поважали просто людину. Сьогодні ми є учасником цієї декларації. І слід зазначити, що у нас відповідно до Конституції України
всі міжнародні правові документи, до яких приєдналася Україна, які ратифіковані в установленому законному порядку, є частиною національного законодавства. Тому наша декларація і була покладена в основу Конституції, тому що ми визнали, що це наша частинка. І Україна, як член Організації Об'єднаних Націй, виявила свій крок до того, що людина є дійсно найвищою соціальною цінністю. І так має бути. Роман Іванович, спасибі вам. Сьогодні ми говорили про права та свободи людини з начальником головного територіального управління юстиції у Миколаївській області Романом Вознюком. Це була тема дня. На все добре.